Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Ніна. Вона інструкторка, не знаю, як правильно нині, з вогневої підготовки. Вона нам розкаже, як має себе поводити, що має знати, що має вміти новий молодий власник зброї. Вітаю. Доброго дня. І так, почнемо з того, що в першу чергу ми повинні розуміти, що це в нас не іграшка, і в першу чергу ми повинні розглянути міри безпеки. Отже, перше – це те, що ми завжди поводимося зі зброєю, як із зарядженою. Тобто, якщо ми підходимо до зброї, ми не знаємо, заряджена, розряджена, або навіть бачили десь, що начебто її розряджали, ми повинні завжди впевнитись в тому, що вона розряджена. Ці маніпуляції ми вже подивимося окремо, але пам'ятаємо, завжди зброя заряджена. Далі. Друге правило – це те, що ми завжди контролюємо напрямок своєї зброї та стан своєї зброї. Наприклад, якщо це у нас якісь холості тренування, то наша зброя направлена в безпечну зону. Якщо ми переносимо нашу зброю, так само, якщо це довга, то ми завжди контролюємо наш ствол, і ми не повинні нею куди-небудь крутити. Ми повинні чітко завжди знати, куди направлена наша зброя. Третє, це в нас те, що ми контролюємо наш пальчик. І пальчик у нас знаходиться на спусковому гачку лише тоді, коли ми намірені стріляти. Усі маніпуляції зі зброєю у нас пальчик знаходиться в такому положенні. Що це буде пістолет, що це буде в нас якийсь карабін. І четверте, це те, що ми завжди контролюємо, що у нас за нашою ціллю та перед нею. Тобто розуміємо, якщо це, наприклад, у нас полігон, то коли ми плануємо стріляти і стріляємо, якщо ми бачимо, де з'являється якийсь хелпер. Так, хелпер, наприклад, ми повинні одразу припинити стрільбу, звісно ж, прибрати наш пальчик, зброю на запобіжник і прибрати нашу зброю з напрямку небезпечного. Тобто там у нас з'явилась людина, це вже небезпечний напрямок. Ось, тобто оці чотири правила ми повинні знати і постійно їх дотримуватися. Ідемо далі. Хлопець, дівчина, чому ні, придбала собі карабін. Хочеш, не хочеш, додому якось треба довести або переносити, транспортувати треба. Як це правильно робити, щоб це було безпечно і, головне, легально? Дивіться, наша зброя повинна перевозитись, переноситись в чохлах, кейсах, і це повинно одразу при купівлі зброї, одразу ми повинні це продумати і одразу ж придбати це, як мінімум, сумка. Якщо це у нас пістолет, це має бути такий кейсик для пістолету. Ну, в принципі, пістолети вони вже в кейсах йдуть. Тобто карабіни це також зазвичай, але ні, різне буває. Ваші в коробках просто. От. Тому, в принципі, це в першу чергу те, як ми будемо переносити, але ж ми її несемо куди? Додому, так? Тому нам потрібно ще правильно зберігати її вдома. Наша вся зброя повинна знаходитися в сейфах або металевих шафах, які замикаються на ключик, на замочок. І обов'язково ключі повинні бути лише у власника зброї. Угу. Тобто їх ми не повинні давати комусь іншому. І нарешті, ну, мабуть, в контексті вже очевидно, треба навчитися. Навчитися розуміти і виконувати правила стрільби, навчитися маніпулювати з зброєю і прийти до Ніни і запитати, як це все правильно робити. Правильно розумію? Так. До мене або до інших інструкторів. Дивіться, які моменти, на що треба взагалі звертати увагу при маніпуляції зі зброєю? Стійка, хват, так. Прицілювання, обробка спуску, дихання? Ну, дихання це вже дуже так глибоко взяли. Ми почнемо спочатку із такого коротенького. В першу чергу це
Ми поки що візьмемо пістолет, так як у нас є, тут представлені пістолети. Отже, вірно ви сказали, стійка. Ми повинні розглянути нашу стійку, як повинні бути наші ноги, наш тулуб, наші плечі, наші руки, наша голова. Більш детально це, напевно, ми зробимо пізніше колись, так? Більш детально в повний зріз уже вам показати. Далі. Що ми беремо далі? Це наше утримання зброї. Тому що є багато нюансів взагалі щодо утримання саме пістолетів. Тому що, якщо розуміємо, що з карабіном ми працюємо, там немає таких великих моментів, тож ми зафіксували нашу зброю і можемо працювати. Це потім ми колись покажемо, можливо, а може ні. Парадокс довжини зброї коротка, важча, ніж довга, хоча в опрацюванні, а зазвичай люди думають навпаки. Так. Тому... розуміємо, так як наша пістолет тримається двома руками на витягнутих руках, тому розуміємо, що у нас додаються такі колебання невеличкі, плюс це йде вага, руки не призвичайні до такого положення, тому це вже йде складніше. Діє зробити. Забагато сил, а так. Точок опори всього дві. Всього. Ліва і права. Да. Отже, утримання зброї. Якщо ми ну, беремо для правші, так? Я правша, тому буду розповідати так, як мені зручно і як я працюю з пістолетом. Отже, наша права ручка повинна взяти максимально високо під так називаємий бобровий хвостик. Ось тут є така. Знаю такий. Знаємо такий, так? Отже, права ручка повинна бути якомога вище під цей хвостик. Хвостик. Отже, чому? Тут такий смайлік виходить. Да. Чому? З ствола вилітає куля, тому є віддача. Чим більший важіль віддачі, тим вище підкине ствол і буде важче його контролювати. Розуміємо, так, все вірно. Якщо, наприклад, ми візьмемо, як більшість чогось бере ось таким от чином, то наша зброя менше контрольована. Якщо ми візьмемо якомога вище, вже буде наша зброя більш зафіксована. На всяк випадок, тут треба розуміти, що стара школа, стара зброя має нюанси. У них нюанси. Немає цих хвостів. Так. Можна порватися. Це якщо ми візьмемо наш ПМ. Так? ПМ. ПМ, так. Якщо там взяти дуже високо, то розуміємо, ось тут у нас будуть такі... Ось такий шрам буде. Ось такий шрам буде. Ну, звісно ж, ми ж повинні, якщо ми вже беремо зброю, то ми повинні розуміти, так? Якщо, ну, отак от я ж не візьму високо. Тому що ми одразу розуміємо, що тут у нас буде боляче. Трішечки. Такий як шрам буде. Як бачимо, не всі розуміють. Тому ну, ми повинні все ну, якби адекватно розцінювати, так? Якомога вище... Безпечно, високо. Скажімо так. Далі. Далі все, в принципі, не складно. Пальчики обгортають наше руків'я. Пам'ятаємо, наш пальчик знаходиться в такому положенні. Так. І що стосується великого пальчика, у нас дивиться так само вперед. Ми його нікуди не піджимаємо. Там ямка є. Ні. На пістолеті. Отак. Ну, там як піде. Ага. А ліву ручку куди ми покладемо? Ну, туди сам. Ага. Отже, переходимо до лівої руки. Бачимо, у нас, в принципі, є тут багато місця для нашої лівої руки. І тому ми повинні нашу ліву ручку розмістити саме в цей вільний простір. Ось таким чином. Далі. Утримання є. Так? Є. Далі, що стосується у нас прицілювання? Мушка, целік, оптика. Хо, є, все вірно. У нас є в даному випадку мушка, цілик і, розуміємо, у нас може бути коліматор. Так? Отже, прицілювання. Ну, тут багато розповідати немає сенсу, тому що у нас є цілик, є мушка. Наша мушка повинні ми побачити в нашому цілику. Верхній зріз рівненько, мушечка чітко в нашому прорізі. Тобто тут багато говорити немає про що. Особливо, якщо коліматор, то там просто
Що? Мушка на склі. Так, червона цяточка така. То тут, в принципі, все зрозуміло. І найважливіше – це що в нас залишилося? Дихання. Майже. Обробка це, спуску. Так, це обробка нашого спускового гачка. Момент того, що, в принципі, напевно, на процентів 80 опрацювання спуску впливає на нашу стрільбу. Тому що, якщо ми ідеально візьмемо хват, ідеально зробимо наш хват, так, прицілювання, наша мушка з ціликом, як вкопані будуть в нашій мішені, але ми зробимо в безпечному напрямку зараз, різко натиснемо на спуск. При різкому натисканні на спуск у нас включається, кладу поки що зброю, включаються ті м'язи, які вже повністю наші кісті. Угу. І при цьому у наша зброя, якби там цілик з мушкою не був рівний, ми що зробимо? Підемо на рибалку. Да? Клюнемо. Да. Так. Тому обробка спуску – це найважливіше взагалі в маніпуляції зі зброєю. Плавний натиск на спусковий гачок. Не курок. Не курок. Хоча так, це вірно підмічено. Для більшості це в нас курок. Але пам'ятаємо, що це що у нас? Спусковий гачок. Спусковий гачок. Так, все вірно. Було дуже цікаво. Було пізнавально. Я сподіваюся, комусь це знадобилося, знадобиться, і будуть знати хлопці, оскільки... І дівчата. І дівчата, перепрошую, дівчата. Дівчата, красавіці. Дуже дякую тобі. До нових зустрічей. До побачення.